Найновітніші розробки в садівництві та квітникарстві представили на щорічній міжнародній виставці квітів Челсі у Великій Британії. Тисячі відвідувачів з'їхалися на ювілейний захід, щоб побачити різноманітні конкурси, дизайнерські винаходи і просто помилуватися рослинами. Цього року виставка квітів Челсі відзначила свій 100-й ювілей. За неповний тиждень подію відвідали понад 165 тисяч гостей. Серед них чимало відомих особистостей з різних царин культурного життя країни. Своєю присутністю захід традиційно вшанувала королева Єлизавета ІІ із дітьми та онуками. На виставку Челсі щороку з'їжджаються найкращі садівники країни. Серед зелених митців проводять конкурси. Цьогоріч, зокрема, у 20-те поспіль переможцем серед вирощувачів троянд